Наталія Щука – провідний бібліограф відділу інформаційно-бібліографічної роботи Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна. У вільний час займається самоосвітою. Мріє досконало вивчити англійську мову. Доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку. Як настрій, як справи? Все чудово. Чи є якісь проблеми з маршрутками, чи вам було недалеко до нас сюди добиратися? Зовсім легко було добиратися, адже мене привіз водій нашої бібліотеки. Вау! Слухайте, ну це насправді чудово. А сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб поспілкуватися про такий захід, який має дуже цікаву назву «Вір-перевір», так? Невір! Невір! Такий ось, і кітик такий намальований. Що так. Це за захід, яка його мета? Ось ви бачите, коли цей захід буде відбуватися? 1 березня. А це означає що? Що хочу всіх поздоровитись тим, що нарешті до нас приходить весна. Там, але весна цього року буде надзвичайно насичена. А чому? Вибори. Вибори. Але вибір потрібно зробити правильно, щоб потім наступні 5 років не мучитися і не картати себе за те, що ось ми зробили неправильний вибір. Але як же зробити цей вибір правильно? Інколи люди кажуть, що я не цікавлюся виборами, мені це зовсім не потрібно. Але йдучи по вулиці, всі ми бачимо, всі палатки, до нас пристають на вулицю. Ось візьміть... Бабусі, які роздають газеточку. Звичайно, візьміть газеточку. Хочеш, не хочеш, але у виборах присутні всі. Але що ж робити? Як не помилитися? Як не обрати кота в мішку? На ці та інші запитання ми отримуємо відповідь під час цього всеукраїнського заняття з медіаосвіти «Невір, перевір». А хто є ініціатором цього заняття? Ініціатором цього заняття є міжнародна організація IREX. Вони і розробили методику цього заняття і запропонували провести його 1 березня з 15 до 16 години одночасно по всій території України. Ну, до речі, тут у нас є цікавий такий от посібник, який можна прибити, тому дуже що великий. Він такий великий. Не потони в інформаційному дощі. Цей посібник отримували всі тренери, котрі проходили підвищення кваліфікації наприкінці 2015 року. Ось такий посібник. До того ж були роздаткові матеріали, ось вони перед вами. Ну, а невже у нас в Україні така ось проблема з ось такими потоками інформації, тим паче зараз перед виборами, ми знаємо, вони активізуються, так? Так. Невже у нас є з цим проблема? Звичайно, є проблема. Є проблема зі сприйняттям. Люди не розуміють, де кажуть правду, де їх обманюють. Ось тому і потрібно приходити на подібні заняття, щоб відрізнити факти від суджень, знати, де, може, кандидат щось не договорює. Ось під час цього заняття, до речі, по всій Україні налічується близько 500 локацій. В нашому місті також багато локацій. Наприклад, це наша Миколаївська обласна бібліотека для дітей, бібліотека Марка Лукуча Кропивницького, бібліотеки філіал номер 5, 10 і 16, це без для дорослих, дуже багато бібліотек, бібліотека філіал юнацька, обласна юнацька бібліотека, дуже багато бібліотек, інших організацій, я всі не згадаю, проводить цей захід. Тобто одночасно? Одночасно. Тобто навіть в Миколаєві він буде відбуватися не в одному місці, так? Звичайно. Кожен може обрати собі локацію. А що буде? Але інформація, в принципі, буде там одна. Інформація буде однакова, бо організатори розіслали всім вже підготовлену інформацію, всім, хто буде проводити цей захід, розіслали. І змінювати нічого не можна. Воно вже розраховано, нічого не змінювати, все вже готово. Просто включайте і проводьте. Головне не робити ніяких... А хто буде спікерами? Спікерами будуть люди, які зарані заздалегідь відібрали. Люди прийшли під підготовку, 2 години вебінар прослуховували від викладачів медіаграмотності, від компанії IREX з великим досвідом. І будемо проводити. Нічого не змінювати і не вести політичні дебати. Жодних дебатів, жодних кандидатів. А як ви думаєте, що ось цих 2 годин вистачило, щоб дійсно розібратися, де правда, а де міф? Ні, потрібно працювати і працювати. Тобто, наскільки я розумію, там будуть такі ось чіткі кейси. Як відрізнити просто лялякання на білбордах, так, і порожні обіцянки від справжньої програми? Так, звичайно, будуть приклади, але без називання імен. Будуть персонажі, які я називати не буду, хто прийде подивиться. І на їх прикладах будуть показувати, як іноді кандидати прикрашають свої передвиборчі лозунги.
і чи потрібно їм вірити, чи ні. Ну і плюс таким чином вони, мабуть, намагаються маніпулювати свідомості наших людей. Звичайно, звичайно. А хотілося би дізнатися вашу точку зору. Мабуть, ми вже казали про це і не один раз, що зараз в інтернеті це ось суто таке інтернет-явище, антиреклама кандидатів. Це також один із методів, але іноді антирекламу роблять собі самі кандидати, щоб сказати чорний піар. Так? Чорний піар, звичайно. Мене тут ображаються, а ви мене захистіть, так? Так, тобто, так. Таким чином. А як ви вважаєте, це суто українська проблема, чи ні, в інших країнах теж таке є? Звичайно, в інших країнах також. Там ще гірше, ніж у нас. Серйозно? Звичайно. Навіть в цивілізованих європейських країнах? Звичайно. Тобто політика все... справа брудна, всюди. Потрібно все ж таки розбиратися. Ну, ось коли ви отримали ці матеріали, я так розумію, що ви з ними ознайомились заздалегідь трішечки, так? Звичайно. А чи почали ви помічати, де вас обманюють на тих же білбордах і просто йдучи по вулиці, чого, наприклад, не помічали ви раніше? Медіасвітою я займаюся вже багато років, я вже давно помічаю, коли мене обманюють, я вже намагаюся не звертати на це увагу, адже серце розбивається, особливо, коли чуєш людей, які почувши якісь... Непонятно, що кажуть, о, це правда, буду ось голосувати за того, він такий хороший, бо сказав там ось, наобіцяв. Але ж, як відомо, обіцянки – цяцянки. Але у людей наших дуже коротка політична пам'ять, надзвичайно коротка. Вони не пам'ятають, що обіцяли на початку і вже забувають. Ба навіть політики не всі пам'ятають, що вони обіцяли у своїх предвиборчих програмах. А є й таке. Навіть далеко не треба відходити від Миколаєва. Але зараз не про це. Можна, будь ласка, одну пораду, інші залиште на захід. Одну пораду, як відрізнити маніпуляцію, фейк від справжніх обіцянок? Дивіться у передвиборчу програму кандидата, а потім подивіться на його статки. Зазирнути до декларації. Декларація. Але декларація... Я дивилась декларації всіх кандидатів. По роботі я працюю з газетами «Урядовий кур'єр» і «Голос України». Я вже їх читаю з 2011 року, не пропускаючи жодного номера. Так сталося. І я бачила декларації всіх кандидатів. Це було дуже надзвичайно цікаво, бо по телевізору кажуть одне про їхні статки, а тут декларацію ти дивишся і зовсім інше. Набагато менше, ніж вони. Потрібно також в деклараціях, мені здається, перевіряти статки дружини, дітей, статки мама, дружин папа, також там вказуються, дядько. Але набагато менше, ніж вони є насправді. Ось так, це одна з практичних порад, друзі, для того, щоб дізнатися більше, можете завітати сміливо. Нагадайте, будь ласка, місця, куди можна 1 завітати. 1 березня? 1 березня з 15 до 16 години будуть проходити одночасне заняття. Локація Миколаївська обласна бібліотека для дітей імені Віктора Лягіна. Централізована бібліотечна система номер 5, номер 10 і номер 16. Бібліотека філіал імені Марка Лукича Кропивницького. Бібліотека для юнацтва філіал. Березноговацька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів це в області. Та й можете звертатися на Фейсбук до IREX, групи IREX, і вони знайдуть вам вашого... Підкажуть, де знайти вашу локацію. Локації 500 по всій Україні. Дякуємо, що завітали до нас. Це дійсно хороша ініціатива. Вона дуже вчасна.